Росіяни знов беруться за енергетичний терор. Обстріляли одну з теплоелектростанцій. Водночас ДТЕК вже підготував графіки можливих відключень та попереджає – цьогоріч зима буде важчою. А чи готові дніпряни до блекаутів? Зараз дізнаємось. Та готовий, як і минулого, в принципі. А що ви підготували? Павербанки, там, в такому плані. Ліхтарики, тобто заряджений. І чекаємо. У мене все є, павербанки є, у мене є така спеціальна лампа, куди можна вставляти зарядні пристрої, там декілька таких, як це називається. Куди вставляється, у мене є на будь-який телефон, у мене є батареєк дуже багато, ми робили такі здіодні лампи, такі великі, вони у нас вже на люстрі з минулого року висять, тому ми готові. Є генчик індивідуального опалення вдома, думаю, що готові. Як і завжди, як і в прошлому році, готова. Як? Як? Будемо палити свічки, де все, чекати перемоги. У мене генератора нема, павербанк є, фонарі є. Отак і готовлю. У мене все є для того, щоб блекаут пережити комфортно та нормально. Так і в прошлому році. Ніяк. Будуть і буду думати. Як всі, скажімо так, генератори і все остальне. Пройшлий рік нам дав змогу підготуватися, а зараз треба це все відновити і, мабуть, згадати, як це робиться. Та ніяк не готовий до блекаутів, а щодо не готовиться. Надіюся, що поменше буде відключень. Не знаю, може куплю собі це якого генератор. В селі проще прожити, тому що опалення, по крайній мірі, є. І ходили, оформляли допомогу. Якщо допомога буде у ДКБ ООН, то можна придбати вугілля і дрова. В минулому році ми користувалися гірляндами від павербанка. А взагалі-то минулого року ми були готові, тому на цей рік ми просто трошки докупили гірлянд і взагалі-то готові. Повербанки є, підготувалися, та акумулятори. На генератори грошей не маємо. Заготовлюємо повербанки для підзарядки наших гаджетів. Потім батареєчки. Всякі свічки. Ну і сподіваємося, що їх не буде.